5 серпня, понеділок, на календарі. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні наші журналісти у випуску розкажуть про наступні події. Сезон городини, підвищення цін. Сторічний ювілей, вітали ювіляра. Літній туризм, гірські мандрівки. Доходи місцевих бюджетів Закарпатської області за січень-липень 2019 року склали понад 2 мільярда 681 мільйон гривень. Це майже на 440 мільйонів гривень більше рівня відповідного періоду 2018 року. Як повідомили у ГУДФС Закарпатської області, більшість половини надходжень у місцевій скарбниці регіону забезпечує податок на доходи фізичних осіб. Його сума з початку року склала понад 1,8 мільярда гривень. Це на 295,3 мільйона гривень більше фактичних надходжень 7 місяців минулого року. Наступною за фінансовою потужністю складовою доходів місцевих бюджетів області є єдиний податок для суб'єктів малого підприємництва. Протягом 7 місяців цього року до кошиків місцевих бюджетів області від суб'єктів господарювання надійшло майже 364 мільйони гривень єдиного податку. Це на 56,3 мільйона гривень більше минулорічних надходжень. Ще одним важливим джерелом доходів місцевих громад Закарпаття є плата за землю. Власники землі та землекористувачі сплатили з початку року понад 249 мільйонів гривень. Усіх реєстраторів та нотаріусів у Закарпатті перевірять. Мін'юст ініціював посилення заходів щодо збереження та захисту даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Єдиного державного реєстру юридичних, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Аби посилити кібербезпеку і захист прав власності, з 5 серпня по 11 жовтня проведуть верифікацію та актуалізацію відомостей користувачів. Всіх державних реєстраторів будемо перевіряти, чи дійсно вони є, чи вони існують. Буде надаватися сільськими, селищними радами, а також міськими радами та райдержадміністрації відповідна довідка, що вони дійсно в них працюють. Це все робиться для того, щоб не було якихось тіньових, чорних реєстраторів, які насправді ніде не працюють, ніде не устроєні на роботу, але вони сидять в реєстрі і працюють із реєстром і переписують якесь майно. Це все зроблено в таких рамках антирейдерства. З понеділка, 5 серпня, верифікація державних реєстраторів краю проводитиметься згідно графіку у приміщенні закарпатської філії ДП «НАІС» на вулиці Собранецькій, 46. Представники Мін'юсту просять користувачів послуг віднестися із порозумінням, якщо державних реєстраторів у зв'язку з процедурою не буде на роботі. Варто додати, якщо не пройти верифікацію у встановлені строки, доступ до реєстрів буде припинено шляхом скасування ідентифікаторів доступу. Членам ДВК на Іршавщині повідомлено про підозру у порушенні виборчого законодавства. Слідчі з'ясували, що дані громадяни, діючи всупереч складеній ними присязі і грубо порушуючи приписи законодавства, 21 липня під час волевиявлення видали виборчі бюлетні, виписані на ім'я громадян, які станом на тепер перебувають за кордоном, невстановленим особам, які не мали права отримувати такі бюлетні. Своїми умисними діями вони скоїли злочин за частиною 2 статті 158.1 Кримінального кодексу України. Цим особам було вручено відповідні підозри. Злочинні дії за санкцією статті караються позбавленням волі на строк від 5 до 7 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 2 до 3 років. Закарпатські митники відібрали в угорці «Мерседес» через приховані 149 пачок цигарок. Чергову контрабанду працівники закарпатської митниці виявили 3 серпня на митному посту «Лужанка». Угорець, їхавши у приватних справах, прихопив із собою і контрабандні цигарки. Під час огляду автомобіля «Мерседес» митники виявили 149 пачок цигарок торгівельної марки «Ротманс Демі» із акцизними марками України. Контрабанду угорець заховав під лобовим склом у нижній частині панелі у спеціально виготовлених конструктивних порожнинах автомобіля. Іноземці запідозрили у порушенні митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. На угорці митники склали протокол про порушення митних правил, автомобіль вартістю 85 тисяч гривень вилучили та цигарки на 3129 гривень також. Збройного барона із Хуста взяли під вартою заставою у 38 тисяч. Відповідне рішення виніс днями Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області. Як повідомляє прес-служба військової прокуратури Західного регіону України, чоловіку, якого було затримано за продаж зброї, було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб, але з можливістю внесення застави – 38 тисяч гривень. Нагадаємо, чоловік у себе вдома зберігав цілий арсенал зброї від ножів до вогнепальних пістолетів та гвинтівок.
На Перечинщині сімейна сварка закінчилася ножовим пораненням. Повідомлення про госпіталізацію 29-річного чоловіка із пораненням у живіт надійшло правоохоронцям 4 серпня близько 21 години. На місці слідчо-оперативна група з'ясувала, що між чоловіком, мешканцем села Порошково, та 24-річним його односельцем, який є братом його дружини, виникла сварка через борг. Сварка швидко переросла у сутичку, тоді 24-річний чоловік вдарив опонента ножем у живіт. Лікарі діагностували проникаюче поранення, але життєво важливі органи не зачепило. Відкрито провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження. Підозрюваного затримали у порядку статті 208 КПК України. В Ужгороді серед білого дня на 20-річну дівчину напав чоловік. Нападник сильно вдарив потерпілу по голові та пограбував. Нашим журналістам пані Любов розповіла, що знає нападника та змогла його описати поліції. Але поліцейські не поспішають його знаходити. Натомість у правоохоронців геть інша версія ситуації, мовляв, сама дівчина не співпрацює. Усі подробиці далі в сюжеті. Я йшла туди, і з тої сторони він ззаді мене ударив по голові. Мені здається, що він мене просто отак рукою. Возможно, в стену. На пані Любов чоловік напав між 15 та 16 годинами. Вона саме отримала заробітну плату на роботі і поверталася додому. І всі гроші, а це близько 5,5 тисяч гривень, у неї відібрав нападник. Ми не показуємо обличчя потерпілої і змінили голос, бо вона не хоче, щоб про ситуацію дізналися її батьки. У мене от на цьому плечі був рюкзак на одній лямці, і вони відірвали його тут. Це вже здесь зашито. Зараз дівчина пригадує, коли оговталася, спочатку розгубилася і йшла, куди бачили очі. Тоді її побачили перехожі, які викликали лікарів та правоохоронців. Цього ж дня пані Любов написала заяву до поліції. Чоловіка, який, за словами потерпілої, її побив та пограбував, вона знає. Каже, нападник ромської національності, який відвідував заклад, де вона працює. Пам'ятає, він стежив за нею з самого початку. Потерпіла змогла його описати. Утім, каже, поліцейські від моменту, коли все сталося, з нею не зв'язувалися. Пожилого возраста мужчина такой. И они сказали, что этой информации мало. Мне и тогда, ну, другие люди, социальные службы сказали, что тоже информации мало. Но когда позвонили на, ну, депутатам, спрашивали, сказали, что я им тогда еще называла имя. Любов зізнається, через травми голови погано почувається. Постоянно дома лежу, у меня сильно болит голова. У мене ще зуб відкололся в той день. Я не знаю, мене, видимо, так сильно башкою приложили, що у мене навіть там зуб відкололся. А от у поліції геть інша версія ситуації. Мовляв, ніякого побиття та пограбування і не було. То вона повідомила про те, що сам гаманець, про який йдеться в дописі, вона загубила. Під час відпочинку в одному із розважальних закладів Ужгорода, а тілесні ушкодження, які були в неї наявні, отримала в результаті того, що не втрималася на ногах та втратила рівновагу, піднімаючись вверх до замку. У поліції запевняють, що інцидент перевіряють, проте сама дівчина не співпрацює зі слідством. Під час першого спілкування з дівчиною їй було запропоновано пройти медосвідування, проте від нього вона відмовилася. Призначено ще одне опитування дівчини, в ході якого вона має повідомити всі подробиці. Співробітники поліції внесли подію у журнал єдиного обліку. Якщо факт злочину підтвердиться, буде відкрито кримінальне провадження. Виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун нагадала, що перед початком навчального року слід обов'язково відвідати із дитиною сімейного лікаря і перевірити наявність обов'язкових щеплень. Про це вона написала у Фейсбуці 4 серпня. Це вакцини від 10 інфекційних хвороб – гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліту і хіб-інфекції, зазначила Супрун. За її словами, державні навчальні заклади можуть забороняти відвідування занять тим дітям, які не отримали необхідні щеплення. Також глава МОЗ нагадала, що вакцини, передбачені календарем щеплень, можна отримати безкоштовно у свого сімейного лікаря, педіатра або терапевта. На Тячівщині відкриють новий сучасний протитуберкульозний заклад. Із початку року на Закарпатті зафіксовано 418 нових випадків захворювання на туберкульоз та 57 рецидивів. Майже утричі частіше виявляють цю хворобу у чоловіків, ніж у жінок. Селяни хворіють на сухоти удвічі більше, ніж мешканці міст. Обласні фахівці-фтизіатри у боротьбі з туберкульозом використовують найсучасніші методики діагностики та лікування хвороби. Ще одним потужним форпостом у захисті населення від небезпечної хвороби стане відкриття нового сучасного протитуберкульозного закладу на 100 ліжок у селі Нижня Апша, який буде зведено у рамках реалізації спільного із Польщею проекту з профілактики та лікування туберкульозу.
4 серпня о 17:20 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Копашне Вохуцького району. Об'єктом займання стало мансардне приміщення та покрівля житлового будинку, який належить місцевому жителю 1984 року народження. На час прибуття рятувальників площа займання складала близько 120 квадратних метрів. О 18:01 пожежу вдалося локалізувати, ліквідація тривала до 20:20. Завдана матеріальна шкода та причина пожежі встановлюється. Вогнем знищено мансардне приміщення, покрівлю будинку на площі 120 квадратних метрів, а також речі домашнього вжитку. Загиблих та травмованих на пожежі не було, повідомляють у ДСНС України у Закарпатській області. Незважаючи на те, що літо в самому розпалі, вартість помідорів та огірків не знижується. Продавці кажуть, ціни опускати не будуть, адже на це є причини. Тож, які на це є причини, дізнавались мої колеги. Пояснити високі ціни на овочі неважко. Значну роль відіграють одразу декілька факторів. Один з них – сезонні примхи. Продавці зауважують, частина врожаю була втрачена, і тому постачальники піднімають ціну. Та й люди, що продають зі свого городу, не можуть опускати ціни. Кажуть, невигідно. Помідор у нас пропадає, тож було наводнення. Це раз, по-друге діло, погодні условия. І робити нікому. Всі виїхали за границю, молодь, залишились одні старики. Виробники, що сидять продукцію, вони вже теж дорога в них продукція. Ми як підприємці, ну, у нас мусить бути мало, чуть-чуть на 2-3 гривні дорожче. Домашні помідори, я за ними ухажу, та я за свою труд хочу і ціну покращити таку, як то. Люди беруть, не против, я вже продала. Також на ціну впливає і мала кількість покупців. Споживачів стало значно менше, тож продавці встановлюють трохи завищені ціни, просто щоб втриматись на плаву. Є постійні покупці, ну зараз дуже багато виїхало на море віддихати. Купляти теж нікому. Проблема з тим, що залишились пенсіонери, трошки так, що купляють, такі, хто спроможний. Мені мало треба, але ну, потрібно трошки, але багато до ціни, звісно, і мало овочів, мало, зелені мало, дуже. Ти гірше стало, звісно, після таких, я не знаю, ціни дуже зависилися. Я много не купляю, але раз-два рази в неділю хожу на тиждень. Ну так, потрошки, бо далеко не роженимось із такою пенсією, як в нас є. Покупці постійні ресторани. Кафе, ресторани ще там, бо да, що закуплять, а так слабина. Не можу собі дозволити 30 гривневу парадичку, 15 гривневі огірки, цибулю 15 гривень. Не можу собі дозволити. Продажа впала і 100% на 20%. Та попри ціну, овочі – незамінний продукт на столі для багатьох людей, особливо влітку. Хтось купує, щоб просто поїсти, інші вже готують консервацію на зиму. Зауважують, що хоча і для них ціни зависокі, але свіжої городини можуть інколи собі дозволити. Якщо, звісно, купляти з розумом. Я не можу сказати нормально, що я перебираю. На закладування жона послала, то так і мені нормально. Через кожен другий день їду. Бо я пенсіонерка, чоловік пенсіонер, і хочеться все чогось, особливо овочі тепер, щоб то свіжо є, щоб накупляти на тиждень, на два, щоб хоронити в холодильнику, а так купити, поїсти, через день прийти ще купити. Для пенсіонерів мало дороговато, але треба розраховувати. Сьогодні вранці сталася дорожньо-транспортна пригода у Тячівському районі. У селі Вільхівці перекинувся лісовоз. Ймовірно, на слизькій після дощу дорозі водій не впорався із керуванням. Лісовоз, завантажений деревиною, перекинувся. Інформації про постраждалих наразі нема. Фото оприлюднив Олександр Грижинець. Нещодавно Берегівською міською радою виносилося на обговорення питання щодо місця встановлення у майбутньому скейт-майданчика в Берегові. Відтак, із всіх запропонованих варіантів громадськістю найбільше було підтримано пропозицію парк «Оазис» вулиця Стефаника. Із всіх наданих пропозицій був вибраний універсальний майданчик, який дозволяє спортсменам кататися на велосипеді, скейтборді, роликах та самокаті. Окрім того, він розрахований як для початківців, так і для фахівця своєї справи. Вартість цього скейт-майданчику без облаштування основи становить 720 тисяч гривень. При наявності відповідних коштів буде оголошено конкурс на виконання робіт. Світлини та відео із ранішнього прибирання на пішохідному мості в Ужгороді оприлюднив у мережі депутат Ужгородської міськради Павло Вереш. Доброго ранку, Ужгород! Сьогодні наше реформоване прибирання добралося і до пішохідного мосту. Вимиті дорожне покриття та перила, підписав світлини Павло. Він також зазначив, що шампунь спеціальний для доріг, виробник Німеччина, і є безпечний для рослин та довкілля. Ужгородці, звісно ж, були шоковані побаченим.
3 серпня свій сторічний ювілей відзначив відомий закарпатський поет та прозаїк, педагог, культурний і громадський діяч, делегат першого з'їзду народних комітетів Закарпаття Петро Степанович Продан. До привітань долучилися члени Закарпатської обласної організації Національної спілки письменників України, голова села, а також учні, друзі та родичі письменника. Привітали ювіляра і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Ювіляра вітала вся його родина, а це 2 сини і донька, 4 внуки і 4 правнуки. Рідні кажуть, творив він, скільки себе пам'ятає. Сам Петро Степанович зізнається, що вірші почав писати ще з дитинства, під час навчання у тодішніх горожанських школах. Письменник неодноразово звертався до філософської лірики, а наскрізною темою поезії було власне життя і любов до рідного краю. Любов до рідного краю, то в мене є дуже багато життя. Згадую про те, що, ну, що я пережив, що я бачив у житті, ну, життя. Свій вірш «В родних полях» письменник продекламував і для нас. Пливет, пливет, дорога полівая, по ней йду я в шумі літніх трав, поють цвіти. Колосі созрівають, головки сонцем і тепло подняв. Прозрачних дальях ніви утопають, простор лазур'ю сонячний согрет. Вон в глибині узори випливають, і чий-то стан, як сонце, яркий світ. Найважчим періодом життя, розповідає, без сумніву, була інтервенція Угорщини у березні 1939 року. Неграздів дуже багато було зроблено за той період окупації, там 5 років, які пробули тут. Я був свідком, наприклад, розстрілу тиківських підпільників. Щодо секрету свого довголіття, пан Петро не має однозначної відповіді. Натомість знайомі і друзі іменинника впевнені, що вся річ у великому доброму серці, відмові від шкідливих звичок і постійному інтелектуальному розвитку. Довголіття – це оптимізм і віра в добрих людей. І якщо ви поглянете, то навколо нього такі самі люди і збираються. Привітати ювіляра прийшли і представники влади. Здоров'я, добра, процвітання, благополуччя, радості. Дуже радий, що ви бачите, не забуваєте мене. Ми дуже вас любимо, поважаємо, беремо з вас приклад. Будьте здорові, не оминули подію і члени Закарпатської обласної організації Національної спілки письменників України. Петро Степанович Продан у нашій закарпатській вітчизняній літературі – це особистість яскрава, самобутня, це постать, яка ніколи не зміліє із плином часу. Традиційно до привітань довгожителя долучився Василь Петьовка. Від його імені ювіляру вручили цінні подарунки. Раді вас бачити. Дякую щиро. Прийміть щирі вітання. Від народного спасибо. Депутата України Василя Васильовича Петьовки, таких це людей, як ви, дуже мало. Ви могли свіжий сок, так сказати, спасибо із карпатських плодів. Так. Так багато всього, спасибо. Миру, добра вам, здоров'я, спасибо. Благополуччя. Вам. Дякую вам. Літо – час відпусток та відпочинку. І все більше людей з кожним роком віддають перевагу гірським мандрівкам замість морських курортів. Що вабить людей у горах, розкаже Світлана Комлєва. Вони завжди різні, хоч і здається, що не змінюються тисячоліттями. Карпатські вершини ваблять мандрівників та відпочивальників, незалежно від погоди та пори року. Та, мабуть, найбільше туристів тут саме влітку. Від піших прогулянок карпатськими вершинами до польотів на параплані над Боржавськими полонинами. Розваги у горах можна знайти на будь-який смак. І ті, хто вже одного разу це усвідомив, повертаються сюди знову і знову, щоби знову відчути ті емоції та ту гармонію, яку дарує сама природа. Від краєвидів, що відкриваються з Боржавських полонин, перехоплює подих, кажуть туристи. А щоб побачити таку красу, готові долати і тисячі кілометрів. Тут зелено, красиво. Безподобно. Це наш був знайомий, сказав, що тут, якщо поїдете, це незабуване місце, це дійсно так і є. Ми перший раз тільки тут. Да, приїхали, нам дуже цікаво побачити щось нове, що наша Україна така квітуча. Такої природи, як у нас на Україні, немає ніде.
Не оминають увагу і відпочивальники, і чорничні плантації, адже цією ягодою всіяні усі полонини. Дуже класно. Це набагато цікавіше, ніж піти в магазині купити. Свіжа, звісно, вона набагато смачніша, набагато краще, чим вона вже постояла і там така в тому стаканчику не дуже. Свою частку задоволення від подорожей у гори знаходять і наймолодші мандрівники. Я приїхав з братиком, йому майже 4 місяці. Тут класні квадроцикли, змагання, повітря чисто, басейни є, водоспад. Чорнички. Чорнички смачні. Мені тоді дуже цікаво і запускати можна тут змія. Дуже мені подобається, ми вже тут не в перший раз, ну, мабуть, в п'ятий. На цій горі надзвичайно мені подобається. Приїжджаємо з діточками сюди, от наші діточки, їм також тут надзвичайно подобається. А хтось їде сюди, щоб займатися йогою та медитаціями. Вважають, це місце ідеально підходить для самопізнання. Ну, місце тут підходить, тому що енергетика сильна. Горе – це завжди ми ближче до Бога. Він нас чує, Господь чує всі наші прохання, всі наші подяки, які ми передаємо мислями і через медитації. Ну і завжди, коли людина знаходиться на природі, в горах там, чи на морі, на океані, вона знаходиться в п'яти стихіях, які наповнюють, переповнюють її енергії, тому що ми отримуємо енергію від стихії землі, повітря, ефір, сонце, сонячна енергія вогню, вода, а тут все є. Я дуже люблю Карпати і було дуже тяжко сюди підійматись, але те відчуття, коли ти підіймаєшся і отримуєш такий кайф, коли ти ще піднявся, втомився і ще можна черніки поїсти, подивись на парапланеристів, це неймовірно. Мене найбільше, напевно, приваблює сама атмосфера гор. Коли ти живеш в такому великому місті, то тебе охоплює і навколо тебе суцільний рух. І коли ти приїжджаєш сюди, тебе як окутується вся природа, і тоді ти відчуваєш гармонію між природою і людиною. Напевно, це найбільше подобається. Навіть одноденна мандрівка горами залишає багато емоцій та надихає на нові звершення, переконані туристи. А ще допомагає відкрити свій внутрішній потенціал та краще себе пізнати. Цією новиною завершую випуск. Новина вже завтра. Дивіться про таке. Підготовка до школи, вартість та якість. Врожайний чи ні? Чим потішив 2019 рік закарпатських фермерів? Таким був інформаційний підсумок доби 5 серпня. Залишайтесь із нашим телеканалом. Бережіть себе!